сон. Та що таке? Чого тобі? Я кохаю іншого. Що? Повтори, ну, що ти зараз сказала? Я кохаю іншого. Дуже сильно. До нестями. Та звідки ж він узявся? Я тобі усе розкажу. Боже, Феріха, навіщо ж ти брехала? Поясни, навіщо? Бо я не знала. І не розуміла, наскільки сильно я його кохаю. Я тільки зараз це зрозуміла. Ну, Феріха, слухай, я знаю, що робити. Спершу віддай Халілю обручку, ясно? А потім піди до коханого і розкажи йому усю правду. Думаєш, це легко? Хіба ж він мені пробачить? Хіба прийме після всього? Зможе забути цю брехню? Сонечко моє, нащо ж ти брехала? Так усе заплутала. Послухай, що ти тепер будеш робити? Нічого. Мій батько каже, доля на лобі написана. А я намагалась змінити свою долю. Але нічого в мене не вийшло. Та навіть якщо вийду за Халіля, у серці буде Емір. Ну все, серденько, не плач. Феріха, не плач. Добре, ми щось придумаємо. Сестричко, заспокойся. Прошу тебе. Усе, усе. Вы можете подписаться на наш канал, чтобы смотреть больше видео, включить уведомления, чтобы смотреть первыми.